Ми знаємо, що у вас знаходиться в вашому підпорядкуванні знаходиться доказ по кримінальному провадженню. Ми надаємо вам запит і просимо надати відео з камер. Значить, дивіться, по-перше, я на своєму місці, так? Людина найнята. Є керівництво. Керівництво очолює голова правління. Я керуючий будинком. Так що це не до мене. Ми не кажемо про будинок. Ви зараз приховуєте злочин. Є стаття 397 перешкоджання захиснику у здійсненні. Ну не правоохоронним органам, а захиснику. Захиснику, так. Ви зараз не даєте нам доказ по кримінальному праву. Скажіть, будь ласка, ви хочете взяти запис відеокамер? Ну ви ж знаєте процедуру. Це службова інформація. Ми не можемо її розголошувати. Кому і як? Тільки за запитом. Можливо, через судові органи там, чи правоохоронні органи. От вам адвокатський запит вручає. Ну, напишіть заяву, хто ви, що ви. Все написано. Додаток, і угода, і ордер, все є. Окей. Так. А мій один екземпляр. Значить, сьогодні це точно воно розглянути не буде. Чому? Тому що вже кінець робочого часу. Хоча ви отримайте. Напишіть, що ви отримаєте. Я не можу. Це не мої обов'язки. Єдине, що хочу звернути увагу, що в подальшому можливе спотворення даного відеозапису або взагалі знищення. Охорона на місяць. Охорона. Будь ласка. Дякую.